Яку порекомендуєте оптимальну щільність мінвати для утеплення криші на мансардному поверсі? Товщина вати планується 15 плюс 10 сантиметрів. Це питання його дуже часто мені задають, але все ж таки воно не дуже, скажімо так, сформульовано невірно. Тому що є мінеральна вата, скловата і базальтова вата. Скловата робиться з кварцу, а базальтова вата, її ще називають кам'яна вата, з базальту. І там різні технології для їх виготовлення. Тобто, якщо ми подивимось на скловату, в неї більш довге волокне, і тому вона більш пухнаста, вона має меншу щільність, тобто щільність менше, а теплоопір більше. Якщо ми подивимось на базальтову вату, кам'яну вату, її ще назвуть, то там волокна, вони короткі, коротше, і дуже багато клею. Чим мільче ці от волокна, тим більше потрібно клею, щоб їх склеїти. А в скловаті клею замало. Тобто, якщо і там використовується, наприклад, дешевий епоксидний клей, то токсичність, загальна токсичність скловати, вона також менша. А у базальтовій порівнянню скловати вона більша. Так чому ж базальтову все ж таки вона, чаще зустрічається, тому що вона не так боїться зволоження, тому що якщо скловата буде працювати в невірно зібраній системі, тобто вона буде сильно-сильно зволожуватись, наприклад, погана пароізоляція чи погана високодифузійна мембрана, то вона буде зволожуватись і з роками вона зменшуються в об'ємі. Це старі моделі. Тобто вони спресуються, менше товщина, більше щільність, вони втрачають своє теплоопір. Але нові вже моделі, вони навіть в своїх плюсах, вони пишуть, що вона не втрачає свого об'єму з роками. Тобто вона більш пружня. Тому треба звертати увагу на більш сучасні моделі мінеральних ват для даху. І от виходить так, що, по-перше, базальтова вата вона має більшу щільність, а скловата меншу щільність. Тобто вже не підходить під ваше питання. Далі, є різні моделі, тобто різні технології, те, як робляться ці волокна, як вони склеюються між собою, які клея використовуються, тому що зараз вже є моделі мінеральних ват, де акрилові клея або силіконові клея, тобто не токсичні клея. Це зазвичай скловату. І ось виходить так, що досвід він показав, що скловата вона дуже гарно працює на горизонтальних поверхнях, тобто або наклон, або горизонт. А базальтову вату використовують або під технологію вологого фасаду, або на дах. Зрозуміло? От тому і виходить, що в дах застосовують і скловату, і базальтову вату. Але все ж таки, враховуючи, що скловата вона дешевше, вона тепліше, ніж базальтова, її використовують частіше. І ми на наших об'єктах зазвичай все ж таки використовуємо скловату. Тому що ми формуємо системи правильно, тобто вона суха постійно, а суха мінвата не боїться ні морозу, ні от цього ефекту зльожування, тобто там цього нема. Тому, якщо правильно відповісти на ваше питання, Анастасія, то треба дивитися на сайт виробника. От яку щільність він пропонує у той чи іншій моделі, от така вона і вийде. Зрозуміло? Тобто щільність мінеральної ваті – це далеко не перше, на що треба звертати увагу. Звертайте увагу от на цю пружність, щоб мінвата була більш пружня, щоб вона краще зберігала свій об'єм при експлуатації. Далі, є такий ефект ще як винос частичок мінеральної вати – це коли
По-старому формували систему покрівлі. Пам'ятаєте, да, що коли йшло утеплення, то формувався вентиляційний зазор над мінеральною ватою, а потім йшла гідроізоляція. Так от, винос частичок у базальтової вати, він проявлявся більше, тому що там більш маленькі волокна, ніж у скловати. Але зараз, коли формується вже сучасна система, де гідроізоляція, вискодифузійна мембрана кладеться на утеплювач, а вентзазор формується над вискодифузійною мембраною, то це вже не актуально. Зрозуміло, так? Тобто, якщо ви берете скловату, обов'язково гарний вітробар'єр, обов'язково. І правильне формування системи.